В'ячеслав Чорновіл – український дисидент-політик, чиє ім'я вже стало легендою. Згадати, що видатний діяч був і просто людиною з живими емоціями в різних ситуаціях, допоможе виставка унікальних світлин політика, яку презентували сьогодні для лучан. Останнє фото В'ячеслава Чорновола на широкий загал представили вперше. Його історію розповів товариш видатного політика Андрій Ніцой. Це останній день при життя В'ячеслава Максимовича, де ми з ним були в тодішньому Кіровограді, зараз Кропивницькому. Це його виступ в драматичному театрі імені Кропивницького, де прийшло чоловік 100 комуністів для того, щоб зірвати виступ Чорновола. Андрій Ніцой пригадує, з кожної ситуації В'ячеслав Чорновіл виходив гідно, з гордо піднятою головою. Кожна світлина на виставці унікальна і жива, наголошує її співорганізатор, письменниця Лариса Ніцой. Чорновіл – це особливий політик, це особлива людина. Ще й досі, хоч ми піднесли його на п'єдестал у зв'язку з загибеллю, бо особливість українців у тому полягає, що ми на п'єдестал тільки тих піднімаємо, кого вже немає з нами. Так от Чорновола підняли на цей п'єдестал, але все одно ще до кінця не оцінили. Фото В'ячеслава Чорновола доповнюють його цитати про Україну, політику, патріотизм. Таких діячів і політиків нині бракує, переконана голова Волинської обласної ради Ірина Вахович. З В'ячеслава Чорновола, його завзятості та патріотизму потрібно брати приклад всім сучасним політикам. Але це була настільки яскрава свята В'ячеслава Чорновола, що, мабуть, з його трагічною смертю, ця смерть нас десь збила з правильного курсу, мабуть, в свій час. А можливо, ще й перед тим ті зради, які були, збили Україну з того руху правильного, там, де Україна себе формувала як нація незалежних, таких прагматичних, єдиного народу. Подивитись на унікальні світлини і послухати досі невідомі факти про легендарного українського політика прийшло чимало люду, як старше покоління, так і молодь. Він занадто рано помер, і коли він помер, я була ще дуже молодою, щоб дізнатися про нього набагато більше. Зараз я прийшла послухати, тому що приїхали люди, які знали його особисто, які були йому дуже близькі по духу. Тому я хочу побачити виставку, собі зробити світлини з тих же виставок, на пам'ять і відкрити для себе щось нове. Віра Шевчук, В'ячеслав Марушко для новин на часі.